Велика подія у таборі потероманів. 31 липня у півночі до продажу надійшла 8-ма книжка з п'єсою про Гаррі Поттера. За тиждень вона обійшла за популярністю самого Шекспіра. Майже 900 тисяч примірників розкупили фанати Великобританії. Нарешті українські шанувальники мають змогу прочитати книжку «Гаррі Поттер та прокляте дитя». Книга з'явилася в минулу п'ятницю о 20:00. Офіційний продаж стартував після того, як закінчилась офіційна презентація в Українському домі видавництва. Звичайно, була черга і взагалі по всій мережі були величезні черги. Ми продали дуже швидко всі книги, які нам надало видавництво. Тираж у видавництві закінчено. Ну і наразі «Гаррі Поттер» в нашому топ-20 продажі на першому місці. Я думаю, буде ще довго. Офіційна презентація книжки пройшла і в Дніпрі. Навіть злива не завадила палким шанувальникам відвідати захід. Почали зустріч розповіддю про прокляте дитя. Дія п'єси відбувається через 19 років після битви за Гогвартс. І розповідає про працівника Міністерства магії Гаррі Поттера та одного з його дітей, сина Албуса. Так як восьма книга є лише в співавторстві з Джоан Ролінг, то вона дуже цікава як окремий твір. Але насправді, як восьма частина, вона трошки збентежить усіх потероманів, тому що, як же так, Ролінг обіцяла не писати продовження. Тож, власне, ми не вважаємо, що це є продовженням, скоріше просто восьма частина, частина історії, такий собі сіквел. Гості з Києва привезли до Дніпра подарунковий примірник із автографом видавця Івана Малковича і дали змогу поборотися за неї фанам у непростій вікторині. Як українською «Волкулаката»? Яке справжнє ім'я Волдеморта за версією Алаба Галама? Том Ярвало Редл. Правильно. У вас два? Чотири? Три. Аїда – головний потероман Дніпропетровська. Мені було десь 10 років або 11, і я спочатку сказала, що це так не дуже, тільки на один раз, але потім дуже захопилася, перечитала всі книжки і російською, і англійською мовою. Я полюбила цю історію, і я гадаю, що ця книга – це не тільки для дітей, а навіть для дорослих, для всіх, хто хоче отримати якийсь урок. Наостанок актори привідкрили завісу сюжету п'єси і розіграли декілька невеличких сцен, що викликало палку дискусію із глядачами щодо канону. Мене звати Албус. Привіт, Скорпій. Тобто мене звати Скорпій, а тебе Албус. Я Скорпій, а ти, мабуть... Роуз. Привіт, Роуз. Хочеш спробувати звісти шипи? Ні, дякую, я вже поснідала. Я ще маю шоколадки, парчортики і трохи дряглистих слимаків. Мамина ідея. Вона каже, що цукерки солоденькі, ось і друзі в нас гірненькі. Дурнувата, мабуть, ідея. Албус Поттер. Слизерин. Ну, мантії мають бути чорними, і Альбус Северус Поттер, мені здається, він має бути трошки більш, не знаю, брутальним це сказати. З приводу наших мантій, ну, у нас, знаєте, така склалася теорія, типу, після смерті Волдеморта чарівники почали носити в знак поваги до Дамблдора сріблясту мантію. Тому що Дамблдор завжди носив сріблясту мантію. І, наче, як закінчилась чорна смуга в історії чарів, і всі тепер ходять у таких чудових срібних мантіях. Попереду віадукт, чудова нагода випробувати закляті подружки. Албусе, це не хороша думка. Справді. Три, два, один, вольяре! Албусе! А продовження ви зможете прочитати в книзі «Гаррі Поттер». Надія Басіч, Олександр Височин. Новини 9 каналу.